Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Український співак Віктор Павлік, відомий своїм неперевершеним вокалом та музичною кар'єрою, яка нараховує десятиліття, нещодавно переніс складну операцію на серці. Ця подія стала предметом особливої уваги не тільки його родини, але й чисельних прихильників, які стежили за кожним кроком його відновлення. Катерина Реп'яхова, дружина співака, активно ділилася новинами про стан здоров'я чоловіка у своєму фотоблозі, де опублікувала перші фотографії Віктора. з лікарні відразу після його виписування. Вона радісно повідомила, що життю Віктора тепер нічого не загрожує і що він дуже легко переніс реабілітацію. Лише через тиждень після виписки з лікарні Павлік уже узяв до рук гітару, що стало символом його швидкого повернення до нормального життя та музики. Операція, яку переніс Павлік, відзначається своєю унікальністю та мінімальним втручанням. Замість традиційного розрізу грудної клітини хірурги вирішили вдатися до менш інвазивної техніки, виконавши лише міні -надив... Різ у зоні серця. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Хірурги зробили Віктору Франковичу міні доступ. Таким чином реабілітація буде в рази швидше. Вона вже минає, тобто йому не розрізали повністю грудну клітку, не розводили ребра, а зробили міні надріз і клапан заводили через судини. І його стан здоров'я дозволив це зробити. Тому вчора він уже взяв гітару в руки та співав, розповіла Репяхова. Рішення про операцію не було легким для Павліка. Він довго Вся розуміючи ризики та можливі наслідки, але врешті-решт вирішився на цей крок заради сина. Після операції та короткого періоду відновлення Павлік звернувся до своїх шанувальників із лікарняної палати через соцмережі, подякувавши за підтримку і любов, яку він відчував від них у цей непростий час. Його слова були сповнені тепла. Привіт, усім кохані мої любі підписники, Катюшу. Я тебе так люблю. зайчиня, ти собі уявити не можеш. Сонечко на цьому у мене все. Підписуйтесь на телеграм та тікток. Почуємось.